Бригада екскаватором робить собі робочий майданчик. Дістатися до місця течі заважає вода, яка лється в котлован з цієї ж труби. Пані Поліна, яка живе неподалік, розповідає, що у цьому районі вже звикли до відсутності водопостачання. Сама жінка та її сусіди знають всі точки видачі як питної, так і технічної води, до яких можна дійти пішки. Звісно, все одно не вистачає. Запасаємося. І купую воду, привозять воду, ну от Таурус заказую. І сусіди допомагають принести, тому що я їй хожу. Ну, що робити? Поки працівники викачують з ями воду, їх бригадир Микола розповідає журналістам про причини ушкодження труби. Аварії трапляються частіше. Це зв'язано з такою водою, ну, технічною. На даному участку ми займаємося ремонтом водопровідної мережі магістральної діаметром 400. Зараз перекрили район. Докапуємося, достаємо труби, ставимо хомут і відкриваємо, даємо людям воду. У кранах містян питна вода в Миколаєві зникла у середині квітня, а з'явилась на початку травня, але вже технічна. Це результат російської агресії в Херсонській області, звідки живилися миколаївські мережі. Олександр Гордієнко, Юрій Руденко, Суспільне, новини, Миколаїв.